Сегодня я купил в супермаркете Фора гринки. Другого марка Гонзо. Гринки зі смаком холодець з хріном. Шикарно. Житні сухарики зі смаком холодцю з хріном. 50 грам. 11 гривень. Тобі ж 25 центів. Написано, рятуйся від голоду. Зроблено в Україні. Склад. Борошно житнє, крупа пшениця. Крупа кукурудзяна, соняшникова олія, солод, ароматизатор, холодець з хріном 6%. Цукор, цибуля, мультидекстрін. Пробуй інші смаки. Так, які інші смаки є у нас? Багетти. Короче, невозможно розібрати, з чим воно тут. В общем, різні вкуси, да? Наверное, бекон, креветка. І зелень з сметаною. Ну, все, будемо кушати. Так, відкриваємо, смотри. Ну, вкуснятина. Да. Вот оно.